Кава з першими проміннями сонця на Лавандовій горі на околиці міста Перечин. Це одна з туристичних родзинок Перечинщини. І перша локація промо-туру в рамках проекту «Пізнаю Жанську долину». Фіолетове диво дарує відвідувачам незабутні враження, гарні емоції, фотосети. Крафтові продукти, смаколики – також тут можна придбати саджанці. Лаванда – одне з найдавніших відомих людству рослин, яка згадується в Біблії, якою користувалася Клеопатра, яку до піку популярності вивели французи. Но що дуже приємно, зараз на Перечинщині лаванда трушніша, правдивіша, ніж у Франції. Чому? Тому що у Франції, коли ви їдете по лавандових полях, то вже гібридна лаванда. Гектарів у нас трошки більше 10 на сьогоднішній день, а на рахунок межі, ну, напевно, що ні. Тому що поки живемо, доти будемо щось робити. Як ви кажете, ми потихеньку пробуємо затягувати людей, туристів, щоб було за чим приїхати, що подивитися і щось смачне покуштувати. Лемківська садиба – наступна точка дослідження туристичного маршруту у Жанською долиною. Тут можна дізнатися більше про лемків, їхній побут, традиції, звичаї. Особливість музею – організація атракцій для відвідувачів. До прикладу, учасникам туру провели майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки. Створений музей у 1985 році, вже викупили від Ганни Ковач, цю за 2100 карбованців. І було передано колгоспу, потім передали на відділ культури і змінювалося декілька разів ще розпорядники. Щоб вона жила, щоб старше покоління передавало якісь знання, щоб тут проводилися якісь уроки, майстер-класи і так далі. Географічне положення впливало на побут, на гастрономію. І взагалі на загальне на життя і розвиток долини. І я собі так подумала, що як прекрасно би було тут робити майстер-класи із завивання голубців з тенгерицю, випікання тенгеричаного хліба і з дітьми проводити от такі ігри на пігі, на хо, на затулянки, на коцки і на островку. Ми б дуже хотіли то творити. Зустріч з історією та знайомство із традиційними для волохів ремеслом вирізання дерев'яних ложок – це родзинка села Мирча. З одного поліна можна зробити 4 ложки за допомогою 4 інструментів. Це вміння тут передається з покоління в покоління. Саме життя десь може мільйон, може і два. Не переховати. Я вже 25 років роблю ложки. Скільки вам років було, коли ви першу ложку зробили? 13. Ви чого її почали робити? Батько сказав, іди, їсти нема чого. Чи чого? Як це та почало? Чого? Ну, то може було заробити та ложками сідати. А скільки коштує? Ну, то різні ціни є. Дружина знає почали. Я лише роблю, а вона продає. Ну, маленька така, 15, 20, 30. Сплав у Жамі з Мирчі до села Добринечі – наступний етап подорожі у Жанською долиною. Після короткого інструктажу весла в руки і вперед. Дякую, круто! Давайте, друзі! Айсберг, осторожно! Презентували в рамках промотуру і історико-культурний туристичний маршрут навколишніми селами Ужгорода, родзинки якого – унікальні старовинні церкви. Починається буквально із площі Петрів в центрі Ужгорода і проходить по селам навколо на південь від Ужгорода. Це і Сторожниця, і от ми знаходимося зараз у Палать-Комарівцях, Сюрте, Геївці, Коротняне. На нашому маршруті є багато цікавих локацій, дуже багато є старовинних церков, які знаходяться в цих селах. Як і римо-католицькі, так і греко-католицькі, реформатські. І, напевно, одна із самих таких важливих в плані культурної спадщини – це є церква-реформатський храм в Палать-Комарівці. Це справжній готичний середньовічний храм, був збудований ще у 14 столітті, зазнав кілька перебудов, часи реформації він був змінений. І зараз тут відкриті цінні середньовічні розписи, які довгий час були просто вкриті шаром тиньку. І ну, це унікальна пам'ятка, яка в Закарпатті такі храми можна перерахувати на пальцях рук. Те, що ми зараз бачимо, це, в принципі, остаточний результат 1895 року. Це останні тут втручання, якісь певні архітектурні, реставраційні роботи. От, а так, те, що це от штукатурка, реставрація фресок,
Це все останні роки за рахунок фонду Ласло Телекін, тому що вони тут це організували, оці реставраційні роботи. В рамках цього проєкту проводилося археологічне дослідження. От бачимо, да, церква тут має, як, скажімо так, з двох частин складається на даний момент. Це от задня така частина, що ми бачимо, романський стиль. Це у нас кінець 13 століття. Також почули і про новий пішохідний гірський маршрут, що легко і доступно всіх бажаючих знайомить з Карпатськими горами. Зупинилися саме на Полонині Руні. Адже, в принципі, багато хто там був, але люди самі бояться йти. Ну, цей аудіогід, він саме і розрахований на те, щоб родина просто могла взяти, сісти в машину, собі спокійно поїхати і подивитися дійсно вражаючу красу, але не просто там з рюкзаками на плечима і з язиком на другому плечі йти в ті гори. Ні, що вони просто йшли, там є 13 таких локацій, де включається аудіогід і розповідається про дивовижну природу Карпат, про гірські вершини, про колишній секретний радянський об'єкт, про тварини, які занесені в Червону книгу і також живуть саме в цій місцині. Ми ще досліджуємо три гірських водоспади, а потім можна порелаксувати і зробити такий яскравий знак оклику у виді лумшорських чанів, відпочивши після екскурсії. Дух лицарського минулого у Жанської долини учасники промотуру відчули в середньовічному середнянському замку 16 століття. Там влаштували справжній екшен, відтворили міф про тамплієрів. В 16 столітті починається найвідоміша, найяскравіша сторінка в історії цієї фортеці, пов'язана з Іштваном Добо, який у 1552 році зупиняє в битві під Егіром 80-тисячну османську армію. Костюмованою театралізованою екскурсією з музичним супроводом палаці Плотині, що в Великих Лазах, завершили тестування туристичних маршрутів. Проект «Промоція історико-культурної та природної спадщини Ужанської долини через формування нових партнерств та створення спільних продуктів» реалізовується громадською організацією «Щасливі діти» за підтримки Українського культурного фонду. Партнери проекту – громадська організація «Асоціація фахівців туристичного супроводу Закарпаття та управління туризму та курортів Закарпатської ОДА». Ми зібрали такі найцікавіші родзинки з різних маршрутів наших екскурсоводів і презентуємо, власне, найкращі, найцікавіші, найдивовижніші локації Ужанської долини. Фактично, під час реалізації проєкту було заплановано, і в нас так є, так, тобто створення 10 авторських цікавих маршрутів для самостійних прогулянок, для самостійних велопрогулянок, пішохідних прогулянок, а також автомобільних прогулянок, так, для сімей з дітьми і взагалі без дітей, тобто для всіх, хто цікавиться історією Ужанської, власне, долиною і її культурою, там, звичаями, традиціями. Не у минулої перспективи туризму в Закарпатті, так, створення аудіогідів не тільки українською мовою, а й англійською, сприятиме розширенню географії відвідувачів краю. Ми, звісно, би хотіли, щоб знову їздили великі автобуси, але, як ви розумієте, що COVID-19 зробив свою справу, і тому найбільше зараз іде індивідуальний турист. Тобто це сім'ї, які їздять і на машинах, яким саме ці аудіо-відеогіди будуть в нагоді. Ми, звісно, би хотіли, щоб сюди зайшли не тільки автобуси, а так як у нас є і авіосполучення, тому ми бажаємо, щоб до нас вже більше їздили із інших областей, із інших країн. Державне агентство з розвитку туризму дійсно на державному рівні підписали угоди про те, що Саудівська Аравія і саме арабський світ, щоб до нас приїжджав. І зараз проводяться навчальні курси державним агентством по тому, як приймати цих гостей, як приймати цих туристів, щоб ці туристи зайшли не тільки один раз, а й другий, третій і четвертий раз. Тому працюємо над цим напрямком не тільки у Львові, але по всій Україні. І ми надіємося, що вони доїдуть до Закарпаття, якщо буде у нас таке гарне сполучення і по дорозі автомобільній, і по ЖД вокзалу, і по аеропорту. Лише в тандемі підприємців сфери туризму, крафтових виробників, гідів за підтримки місцевої влади та сприяння з боку держави Закарпаття стане туристичною мекою, адже всі передумови для цього є.